Ми відповідальні за тих, кого приручили, а інколи відповідальні за тих, кого приручили інші. Зоозахисники щодня з самого початку війни годують десятки тварин, які знаходяться, зокрема, у промислових зонах. На сегодняшний день собак это порядка 80 у нас, то, что мы ездим, кормим. Ну и, соответственно, помимо того, что мы кормим еще и собак на базах, да, на территориях каких-то промышленных, мы еще помогаем и старикам, и инвалидам, у людей, которые остались без какого-либо заработка, но у них есть домашние животные. Олексій у мирні часи займався музикою, працював з багатьма зірками шоу-бізнесу, зробив цілком успішну кар'єру. Проте під час війни він та його друзі своїм основним обов'язком вважають допомагати тим, хто найбільше цього потребує. Не тільки людям, а й тваринам. Адже на братів наших менших зараз багатьом їхнім колишнім хазяям байдуже. Чому почали допомагати? Тому що, ну, бачили, скажімо так, всю ситуацію. То, что много людей уезжают, допустим, оставляют животных, оставляют, даже бывает такое, что на цепи оставляют. Бывало и такое, там, через ворота бросали, еще что-то. На жаль, мало хто відгукується на прохання допомогти. Є поодинокі випадки, такі як громадська організація «Мрія вільних людей» та волонтерський рух «Тобі Хелп». Проте це скоріше виняток. Тож хлопці переважно годують тварин за свої гроші. Кожного місяця витрачають десятки тисяч гривень. Уже впоследствии мы начали выходить на организации, которые плюс-минус нам как-то понемножку помогают. То есть это не глобальные объемы, это не те объемы, которые нам нужны, чтобы прокормить этих животных, в принципе. Поэтому нужна большая активность людей, одесситов. Якщо у вас є бажання і можливість допомогти зоозахисникам, реквізити ви бачите на своїх екранах.